На честь цього графа писали військові марші. І це зрозуміло, адже саме завдяки його талантам Польща отримала достойних стражів власної незалежності, а європейська цивілізація була врятована від чуми большевизму. Станіслав Шептицький. Слава Україні! Нащадок славнозвісного шляхетського роду, уродженець села Прилбичі, тепер це Яворівський район Львівської області. На відміну від рідного брата українського національного велетня, митрополита Андрея, він присвятив своє життя опануванню військового мистецтва. У 18-річному віці випускник відомого краківського ліцею імені Яна III Собеського. У 21 закінчив славнозвісну військово-технічну академію, в якій плекалися кадри військової еліти Австро-Угорської монархії. За 8 років випустився з академії Генерального штабу. Далі – штабні посади різного рівня, військові атташати в Римі та Санкт-Петербурзі. Перша світова для полковника Шептицького – це і операційний відділ Верховного командування Австро-Угорської армії, і керівництво штабу корпусу, і командування бригадою польової артилерії. У 1916-му деякі вдячні українські політики заблокували призначення брата митрополита Андрея і особистого приятеля імператора Франца Йосифа комендантом українських січових стрільців. Вибору у нього не залишилося. Досвідчений військовик вступив до польського легіону у складі Австро-Угорської армії. Справі відновлення Речі Посполитої він присвятив решту свого життя. Начальник Генерального штабу, командувач Литовсько-Білоруського фронту. На цих та інших високих посадах докладав усіх зусиль і для ліквідації державного заколоту проти щойно народженої польської держави, і для розбудови нової національної армії. У 1920-му завдяки непересічним військовим талантам Шептицького спроби червоних бандитів під командуванням Тухачевського встановити людоїдський режим на європейських теренах було відбито. Срібні та командорські ордени Віртуті Мілітарі, командорський орден Відродження Польщі. Такою була оцінка батьківщини. Між іншим, саме завдяки міністрові оборони Польщі Шептицькому від 4 серпня 1923 року і до сьогодні поляки відзначають День армії своєї держави. Армії, одним із батьків якої став і наш герой. Станіслав Шептицький. Слава Україні!